Всі отці синодальні висловили вдячність Святішому Отцу Франциску за цей синод, який говорив про душпастирську опіку молодих людей. Так як говорив Іван Павло ІІ, це майбутнє церкви і майбутнє кожної держави. І наша зустріч була дуже така радісна, для того, що ми говорили про частину нашої церкви, молоду частину, бо молодь – це дуже завжди радісна подія. І церква є також молода, бо Христос був молодий. Але ми знаємо, що молодь – це час людини, яка переживає дуже важливі моменти свого життя. Це доростає людина, і від того часу, цього окресу залежить її майбутнє. Вона не тільки здобуває освіту, але також особливий спосіб формує свою особовість, своє чоловіченство. І для того тут, в цьому формуванні свого життя, свого характеру, дуже важлива є родина. І я в особливий спосіб на це звернув увагу, промовляючи до всіх отців синоду, що фундаментом зростання і формування молоді насамперед відповідальна є родина. І від родини залежить також, чи ця молода людина здобуде вчання, чи яка буде їй також майбутнє, яка буде праця, але також від неї залежить, як буде розвиватися в її серцю віра, яка допомагає ще краще молодим людям бути людиною. Багато отців висловлювало свою радість, що в нашій церкві є багато молодих людей. Це ці люди, які хочуть своє життя будувати на Євангелії, на тим, що каже їм Христос. І вони не очікують легких якихось завдань. Вони просили, щоб церква була ясна, щоб їм говорила просто, які є очікування церкви, а вони з радістю на це будуть відповідувати. Я також, як ми мали зустрічі в маленьких групах, я говорив, що таким прикладом був також святий Йоанн Павло ІІ, який багато часу посвячував у своєму служінні молоді. Ми знаємо, що він був для них батьком, але не таким батьком тільки добрим, нічого не вимагаючи від них, але він говорив ясно, ставляв їм перешкоди, говорив їм, як бути людиною. І вони не боялися того, відповідували свою присутністю на світових днях молоді. Вони хотіли з ним зустрітися, бо вони відчували, що він їх любить, що він хоче для них добра. І такою повинна бути церква. Церква, передусім, для молодих має бути близько них, бути з ними. Вони цього очікують. Але також очікують, щоб церква від них вимагала, щоб їх гартувала, їх характери, їх особовість. Також і на Україні багато наших молодих людей писало до
синоду єпископів в Римі свої прохання, свої обсервації. І вони передусім звертали увагу, що дуже важлива є в їх житті родина, що від родини залежить також їх майбутнє. І щоб ми, як єпископи, як церква, звертали увагу на родину, щоб родина була відповідальна за майбутнє своїх дітей, щоб насамперед в родині були переказувані ці фундаменти релігії, фундаменти нашої католицької віри. Отже, єпископи, а які очікування єпископів взагалі від цього документу? Чи є якісь сподівання, що може зміниться в церкві, з молоді, в душпастець, якісь вказівки, можливо, є? Так, багато владиків, а також і молодих людей, які були присутні на синоді, говорили, що дуже важливе є передусім бути з молодими людьми, займатися ними, організувати різні зустрічі, щоб ми були близько них, щоб ми могли кожному подивитися в очі і кожного називати по імені, щоб вони відчували цю близькість, цей великий зв'язок. Потім також були прохання від молодих людей передусім, а також від владиків, що дуже важлива є молитва, зустріч з Богом, передусім Євхаристія, адорація. І ці наші зустрічі відбувалися в цьому контексті учнів з Емаус, що молодь передусім мусить зустрітися з Богом, пізніше його говорити з ним, пізніше пізнати його і з ентузіазмом піти за ним. Так як учні з Ісусом говорили про свої проблеми, про свої труднощі, пізніше він їм все об'яснив, очі їх відкрилися, і потім з ентузіазмом своїм життям евангелізували інші, проголошували його іншим людям. Так само і молодь має прийти на зустріч з Богом, представити йому свої труднощі, свої радості, свої щоденні питання, а він буде відповідати їм через священників, через Святого Духа. І пізніше, коли вони відкриють його в своєму серці, пізнають його, вони повертаються радісні і будуть готові своїм життям свідчити про нього. Чи ви згадаєте якісь моменти такі трудні, так, що не було єдності, чи моменти смішні якісь там, радісні, правда, чи де ви особливо відчували якусь єдність, що ви вирішили разом, що так має бути, так? Дуже важлива справа на синоді була порушена, може, багато разів. Для нас на Україні це нормальне. Душпастерство людей непевносправних в нас, в нашій церкві, ми ними займуємося. Але було підкреслено, щоб жодна група не була забута, щоб огортувати душпастерською опікою не тих тільки людей молодих, здорових, але теж і тих хворих. А особливий спосіб також і тих, які мають інші девіації сексуальні, гомосексуалісти. Але ми говорили, що ми нікого не виключаємо з церкви. І всі є для нас важливі, і ми зі всіма зустрічаємося, і всі можуть приходити до нас на пастирську опіку. Ми під час того синоду були також голоси, щоб оторкнути, щоб під час на синоді були також голоси, щоб оточити опікою молодь, яка емігрує. І ми
еміграцію. Ми знаємо, що не тільки ту і з Африки, чи з Азії багато людей молодих виїжджає до Європи, але також і наші люди, наші діти, наша молодь з України, знаємо, також емігрує до Європи. І що було таке прохання, щоб цю молодь також оточити якось опікою, дуже пастирською опікою, щоб вони могли визнавати свою віру, свою традицію, щоб вони не були позбавлені своїх коренів. Це є, можна сказати, так актуальний проблем також і для нас, для України. Але багато ми рази чули, що треба займуватися молоддю, що треба організувати для них зустрічі, паломництва. Це речі, які ми тут на Україні робимо. Я думаю, що не було таких якихось нових елементів, яких наша церква би не знала. Таким проблемом для Африки був аналфабетизм. Були прохання єпископів, щоб допомагати там молоді через організацію шкіл, католицьких шкіл, щоб якнайменше було того аналфабетизму, бо з цим ця церква на цьому території зустрічається. Багато говорилося в кінцевому документі, також це прозвучало про важливість і таке ключове таке значення родини для розвитку тої молоді, яку ми потім хочемо бачити в церкві. Що в Україні треба в першу чергу зробити в тій сфері душпастерства родин, як заохотити сім'ї, які вже після першого причастя дуже часто відпадають від церкви до якогось наступного урочистого моменту, як їх заохотити, як їх затримати, що для них можна в нас в Україні зробити? Так, деякі, а також високопреосвященство, беатитудіне, Святослав говорив про молитву, що ми мусимо навчити нашу молодь, але передусім також і наших батьків молитися. І щоб наша молодь в родинах бачила, як молиться батько, мама, це дуже важливе. Часто мусимо звернути увагу нашим родинам, що часто вони шукають щастя, хочуть щастя для своїх дітей. І посилають їх в школу, де вчаться різних мов, посилають їх до музичних шкіл, посилають їх на спорт, але забувають, що найважливіша є формація особистості. І пізніше часами є запізно, бо знаємо, що молоді люди, як не мають міцного характеру, попадають в наркоманію, попадають в алкоголізм і в інші девіації. І треба тут уважливити родини, що це інші речі є також важливі, але важлива є також формація людська, формація релігійна, яка допомагає ліпше зростати молодим людям. І на це я би уважливив, бо як ми залишимо молодим людям і вільність, і свободу вибирати, чи мають йти до церкви, чи не мають йти до церкви, то ми знаємо, що багато не піде, але коли буде цей обов'язок, який тільки принесе добро нашим дітям, чи їх дітям.